Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна із них на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. За словами інспектора, люди в цій пригоді не травмувалися, водій був тверезий. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася у Хмельницькому. Травмованих немає. Порушень правил дорожнього руху патрульні впродовж ночі зафіксували 55 випадків. Це порушення правил проїзду перехрестя та невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом. Серед порушень і непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показники повороту під час зміни руху. В обласному центрі за ніч патрульні виявили трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Службу 102 викликали 67 разів. Містяни скаржилися на галас уночі, поєтики в громадських місцях та сімейні конфлікти. 11 пологів за минулу добу було в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. За її словами, народилося 4 хлопчики та 7 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 250 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Дунаєвецька міська ОТГ отримає майже 1 мільйон гривень на ремонт спортивного комплексу поблизу школи, повідомляє консультант проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра. З її слів, на офіційному порталі уряду оприлюднено розпорядження Кабінету міністрів України від 5 липня цього року про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим на створення та ремонт спортивних комплексів при загальноосвітніх навчальних закладах. Всього в Україні розподілено 150 мільйонів гривень, із яких понад 113 мільйонів спрямовані до бюджетів міст та об'єднаних тергромад. Серед громад, яким розподілено субвенції з державного бюджету, Дунаєвецька міська ОТГ. Вона отримає понад 911,5 тисяч гривень. Всеукраїнський фестиваль «Гальчевський фест» вперше відбудеться під відкритим небом у Хмельницькому. Захід триватиме 2 дні – 26 і 27 липня – на 2 локаціях – в молодіжному парку і виставковій залі школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Про це повідомив засновник фестивалю «Гальчевський фест» Валерій Гладунець. Родзинкою фестивалю цьогоріч має бути власне, презентація книги Романа Коваля. Це величезна мега-постать в сфері дослідження української історії, саме визвольної боротьби, тобто столітньої давнини, коли Україна боролася проти червоних окупантів московсько-більшовицької Росії. Буде до 10, а то і більше, можливо, більше одиниць військової техніки, причому сучасної, унікальної, я так розумію, обіцяли якісь американські зразки, якими зараз користується наше військо. Буде рок-концерт, буде кобзарська сцена, буде поетична сцена, буде літературна галявина, буде бардівська сцена. Валерій Гладунець каже, першого дня на 23-ю годину планується перегляд фільмів українських режисерів. Ми плануємо показати фільм «Кіборги», плануємо показати фільм «Добровольці Божої Чоти» про кіборгів, також про Донецький аеропорт, його героїчну оборону. Більш детальну інформацію про фестиваль можна дізнатися на офіційній сторінці Хмельницької міської ради або в соціальних мережах, додає Валерій Гладунець. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 8:00, тож ми з вами не прощаємося.